Доброго дня, шановні присутні. Я щиро від Одеського міського голови, від Одеської міської ради маю честь привітати усіх одеситів з Днем української письменності та мови. Ми хочемо сьогодні розповісти про те, як Одеса розвиває та популяризує нашу рідну українську мову. Сьогодні органи місцевої влади в Одесі повністю без винятку працюють українською. Це стосується діловодства, спілкування, документообігу, звернення громадян. Усі ресурси в інтернеті наших підрозділів працюють виключно українською мовою, а усі публічні заходи ведуться державною мовою. Ми отримали високу оцінку своєї роботи у сфері розвитку української мови від мовного омбудсмена пана Тараса Креміня, з яким ми мали багато зустрічей в Одесі. Також ми увічнюємо в назвах об'єктів топоніміки діячів української культури, творців, дослідників і популяризаторів української мови. Українська мова сьогодні в Одесі дуже широко використовується вже і в торгівельних мережах, в розважальних закладах, в закладах громадського харчування, на транспорті, в рекламі. Окремий напрямок розвитку української мови – це галузь освіти. У наших школах постійно проводиться ціла низка освітних заходів, які популяризують мову. Викладаються різні вебінари та семінари, такі як викладання української мови та літератури, послідовність діяльності вчителя під час формувального оцінювання в процесі навчання на уроках української мови та літератури, етнопедагогіка та стратегія «Сильна мова, успішна держава» та багато інших. З метою удосконалення володіння українською мовою працювали експрес-клуби «Говоримо українською», проведено цикл занять з педагогічними працівниками, учнями та батьками, що потребують підтримки щодо подолання психологічного бар'єру при опануванні української мови. Випускаються електронні журнали з граматики. Упродовж 23-24 року педагогами вже підготовлено 201 урок з української мови та української літератури для учнів 6 класів. Загалом за 2020-2023 роки вчителями і закладами освіти було підготовлено 1992 уроки з української мови та літератури. Сьогодні ми проводимо навчання в рамках всеукраїнського мовного проєкту «Єдині». «Єдині» – це розмовні клуби, мастер-класи, концерти, ярмарки, екскурсії, виїзні, зустрічі, які створені для удосконалення навичок володіння державною мовою. Це розробка і втілення навчально-освітніх заходів, спрямованих на підвищення рівня обізнаності учасників проєкту щодо історії України та важливості для українського суспільства використання державної мови у побуті. Сьогодні ми з радістю представимо вам також і винесемо на розгляд депутатів Одеської міської ради Одеську міську цільову програму розвитку української мови в місті Одеси, про яку ми сьогодні детально розповімо вам пізніше. Дякую. Сьогодні справді дуже важлива для нас дата і привід для презентації цієї програми. Тому що, як було зазначено, відповідно до указу президента, День української письменності та мови з 9 листопада було перенесено на 27 жовтня. Тому ми хотіли іменно сьогодні презентувати наш проєкт програми, який сьогодні ще допрацьовується, але вже є відповідні розділи, пункти, про які можна говорити, що вони будуть в цієї програмі. Програма розрахована на 2023-2025 роки відповідно до стратегії всеукраїнської розвитку української мови. І так, що стосується законодавства, то це Конституція України, це указ президента, це розпорядження Кабінету міністрів, це план заходів, це стратегія популяризації української мови, сильна мова, успішна держава, а також Європейські культурні конвенції 1954 року.
Основними завданнями програми є збереження та функціонування української мови, зміцнення державного статусу української мови, послідовне вирішення мовних питань, створення цілісного національного інформаційного культурного простору, формування патріотично налаштованого громадянського суспільства. Програма складається з 4 основних розділів по напрямкам, і перший розділ програми – це організація та проведення культурно-масових заходів національної патріотичної тематики, спрямованих на популяризацію української мови та національної ідентичності, утворення статусу української мови як державної. Вони направлені на підвищення рівня обізнаності громадян щодо історії України та важливості для українського суспільства, участі у Русі національного супротиву, популяризація української мови у проведенні заходів, спрямованих на патріотичне виховання дітей та молоді, любові до України, шанування мужності та героїзму захисників та захисниць України. Відповідно до розділу 1.2 будуть забезпечені поповнення бібліотечних фондів літератури українською мовою, оновлення та формування книжкових бібліотечних фондів сучасною українською літературою та творами зарубіжних письменників, виданих українською мовою, вибачаюсь. Також дуже важливим розділом сьогодні є проведення соціологічних досліджень серед молоді та інших аудиторій на тему мовно-культурної ідентифікації. На слайді ви бачите приклад того, як це може виглядати, і це дуже важливо моніторити, як до початку програми, який був стан розвитку української мови в місті Одесі, та після роботи цієї програми. Наступний слайд. Також важливою частю розвитку української мови – це є проведення мистецьких конкурсів, фестивалів за ініціативою громадських організацій, національно-культурних товариств, творчих спілок міста Одеси. Ми знаємо, що в Одесі багато письменників, багато творчих людей, і для того, щоб розвивати їх творчість і патріотизм, українську мову, отакі конкурси будуть проводитись в місті Одесі. Також в програмі передбачається показ українського патріотичного кіно «Просто небо». Це направлено для тієї категорії людей, які не приймають участь в загальноміських заходів, але гуляючи по вулиці міста, чи думаючи, як провести час, зможуть дивитися патріотичне кіно на вулицях міста. Дуже важливим розділом інформаційним це є розміщення соціальної реклами і заохочення громадян використовувати українську мову на рекламних носіях міста Одеси. Це буде інформація, де буде писатися, що українською мовою сьогодні розговорювати не тільки модно, але й корисно, і розмовляти, да, вибачаюсь. І така соціальна реклама буде направлена на всіх мешканців міста Одеси та гостей міста. Наступний розділ – це навчально-просвітницькі заходи. До них відноситься організація та проведення заходів, круглих столів, семінарів з питань реалізації державної мовної політики для цільових аудиторій. Це педагогічні працівники, учні, вихованців. Цей розділ буде виконуватися з департаментом освіти міста Одеса. Також відповідно до розділу 2.2 буде залучення учасників освітнього процесу закладів загальної середньої освіти до участі у міжнародних, загальнодержавних та регіональних конкурсах з української мови та літератури, українознавства, олімпіадах тощо. Цей розділ також буде здійснюватися департаментом освіти і направлений для шкіл. Відповідно до розділу 2.3 буде проведена організація та проведення заходів з питань реалізації державної мовної політики для цільової аудиторії молодь, представники національних меншин, інші групи. Цей розділ буде виконуватися департаментом внутрішньої політики і направлений якраз на студентську молодь міста Одеси. Це рік від 14 до 35 років. Також для представників національних меншин, громадських організацій та інших та інших осіб.
Відповідно до розділу 2.4 буде проводитись забезпечення проведення щорічних навчань із ділової української мови працівників виконавчих органів міської ради. Сьогодні міська рада вже давно працює і спілкується українською мовою, але для того, щоб це було більш глибоко та якісно, було запропоновано проведення таких навчальних курсів. Також планується відкриття мережі безкоштовних очних курсів з української мови у бібліотечних закладах територіальної громади міста Одеса, департаментом культури міста Одеса, які піклуються сьогодні бібліотеками, керує ними та буде проваджувати такі заходи. Третій розділ – це розділ про інформаційну підтримку розвитку, і він складається з наступних пунктів. Це створення та підтримка на офіційних вебсайтах, заходів освіти, розділів з популяризації української мови та літератури, українознавства, тематичних тренінгів, народних українських звичаїв та обрядів в Одеській області. Це інформування через офіційний вебсайт Департаменту освіти та науки міської ради щодо нормативного врегулювання питань використання державної мови в освітній сфері, зокрема у розділі забезпечення функціонування української мови як державної. Це також те, про що говорив Павло Володимирович, це реалізація проєкту «Єдині» у рамках меморандуму про співпрацю між виконавчим комітетом Одеської міської ради та громадською організацією. Постійне висвітлення інформації щодо проведення курсів у рамках даного проєкту на офіційному вебсайті Департаменту освіти. Також важливим розділом щодо інформаційної підтримки буде створення медіапродуктів з українознавства, тематичних тренінгів з популяризації народних українських звичаїв та обрядів в місті Одесі. Створення і підтримка електронних ресурсів для популяризації української літератури в бібліотечних системах територіальної громади міста Одеса. Відповідно до розділу 4 програми впроваджуються заходи контролю з реалізацією та удосконалення застосування української мови. Відповідно, здійснення контролю за дотриманням вимог законодавства щодо функціонування державної мови при веденні діловодства та при виконанні посадових обов'язків працівників виконавчих органів комунальних установ та комунальних підприємств міської ради. Забезпечення вимог законодавства щодо функціонування державної мови під час проведення культурно-масових, спортивних, освітніх та учнівських заходів. Зараз ви бачите таблицю відповідно до коштів, які будуть виділятися на цю програму на 3 роки. І в 2023 році фінансування не передбачене, але вже з 24-го року на рік 1 мільйон 260 тисяч гривень на всі заходи і всі напрямки буде передбачатися цією програмою. Також хочу зазначити, що для більш ефективної реалізації цієї програми та, можливо, потім внесення змін Департаментом внутрішньої політики створюється Координаційна рада національної ідентичності, куди будуть входити чиновники, громадськість, громадські організації, депутати, і де ця програма буде розглядатися, буде опрацьовуватися, і кожен рік буде робитися такий доклад щодо її реалізації. Шановна медіаспільнота, хотів повідомити, яка робота ведеться Департаментом культури міжнародного співробітництва та європейської інтеграції у напрямку підтримки української мови в наших підвідомчих організаціях і взагалі в цілому. Отже, за висновками Національного інституту стратегічних досліджень, у кризових ситуаціях одним з проявів, яких є і війна, посилюється роль мови як чинника національної консолідації, мірила розмежування на свій чужий. Саме інтегративна означувальна функція української мови вийшла на передній план під час війни.
Водночас російська мова, залишаючись для певної частини українців засобом комунікації, фактично перестала бути для них маркером національної належності. Повномасштабне російське вторгнення активізувало процес українізації. Українська мова поступово починає домінувати в тих регіонах, це південь і схід України, і сферах, як неформальне спілкування, професійна зайнятість, віртуальний простір, де тривалий час не посідала провідних позицій. Масовий вимушений виїзд українських громадян за кордон істотно пожвавив інтерес іноземців до вивчення української мови. За кілька місяців після російської агресії вона стала однією з популярних мов у країнах Європи і відчутно підвищився рейтинг української мови на світовому рівні, як і України в цілому. Департаментом культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради велике значення приділяється втілення української мови в російськомовне середовище міста Одеси. Одним із показових заходів в межах популяризації української мови в Одеській міській територіальній громаді є безумовно загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання» та щорічний муніципальний конкурс імені Івана Франка. Загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання» був заснований ще у далекому 99-му році за ініціативи Одеської регіональної організації «Національна спілка журналістів України» з метою забезпечення реалізації державної мовної політики. Конкурс проводиться щорічно при підтримці Одеської міської ради, і протягом багатьох років конкурс дарує українському суспільству можливість об'єднатися навколо спільної мети – підтримки та популяризації рідної мови. У конкурсі традиційно беруть участь представники різних областей України, журналісти, письменники, літератори, видавці, артисти, викладачі та вихованці освітніх закладів і всі ті, хто пов'язаний своєю фаховою діяльністю з українським літературним словом. Традиційно до програми конкурсу входять такі виступи народних ансамблів та вокалістів з різних куточків нашої країни. Протягом кількох днів на різних майданчиках міста, а саме в Одеському літературному музеї, Одеській обласній філармонії, будинку вчених, Одеській національній науковій бібліотеці, бібліотеках міста, офісі Одеської регіональної організації «Національна спілка журналістів» відбуваються зустрічі, спілкування, брифінги, конференції, виступи солістів і творчих колективів. Конкурс щорічно проводиться у номінаціях «Квітне мова наша рідна», «Мовне багатоголосся», «На видноті всього світу» і «Первоцвіт». Рік від року інтерес до конкурсу зростає. В цьому році конкурс також вже відбувся, 24-й загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання», і в ньому взяли участь 220 учасників з різних областей, міст і сіл України. Отже, цей конкурс служить своєрідним мостом між поколіннями, регіонами, культурами і сприяючи підтримці та розвитку української мови та культури в сучасному світі. Також у 21-му році до 30-річчя незалежності України і 165-річчя від дня народження видатного письменника, публіциста і громадського діяча Івана Франка було засновано щорічний муніципальний конкурс імені Франка за підтримки виконавчого комітету Одеської міської ради. Місце проведення цього конкурсу – це Центральна міська бібліотека імені Івана Франка. І ця бібліотека – це комунальний заклад, централізована міська бібліотечна система для дорослих. Мета конкурсу також – популяризація літературної та публіцистичної спадщини Івана Франка і привернення уваги до його соціально-гуманістичних ідей, популяризація кращих зразків українського літературного письменства, заохочення та підтримка сучасних українських авторів. Конкурс проводиться за 4 номінаціями – проза, поезія, журналістика, популяризація творчості Івана Франка, і в кожній номінації – по 2 премії. Наступна діяльність – це
благодійні акції щодо поповнення бібліотечного фонду українськими книгами. Так, 18 травня 2023 року за участі організаторів благодійної акції «Українським дітям українську книгу» на базі централізованої міської бібліотечної системи для дітей відбулась прес-конференції, презентація книжок щодо заміни російськомовної літератури в дитячих бібліотеках на українську літературу. Благодійна акція реалізується за ініціативи Держкомтелерадіо спільно з Офісом Президента України і Міністерством культури та інформаційної політики України, а також за сприяння благодійного фонду «Здоров'я майбутнього». До акції долучилися вітчизняні видавці з усієї України. Її метою є безкоштовне забезпечення дітей і вимушених переселенців українськими підручниками, навчальними посібниками та художньою літературою. Протягом першого півріччя централізована бібліотечна система для дітей отримала 11 300 книжок із запланованих 18 тисяч. Отже, наше слово має звучати скрізь, адже мова – це доля народу, у ній сила нашого єднання. Дякую за увагу.